Далі в ефірі Юлія Тимошенко, народна депутатка і лідерка партії «Батьківщина». Пані Юлію, вітаю. Вітаю. Пані Юлія, ми зараз багато говоримо про те, що без допомоги Заходу Україні буде дуже складно вистояти у цій війні. Про очевидно, з очевидних причин про воєнну допомогу ми публічно не говоримо, але про економічну говоримо, і то говоримо часто. На вашу думку, яка саме економічна допомога зараз найпотрібніша Україні? Ну, почнемо з того, що західна допомога нам просто конче потрібна. Зараз і я, і вся наша команда, ми об'їжджаємо самі гарячі точки України. З першого дня в Києві і в гарячих точках. Зустрічаємося з людьми. Зруйновані будинки, втрачена робота. Люди абсолютно без засобів для існування. Бюджет наш сьогодні, безумовно, не може отримувати ті доходи, які отримував до війни. Для того, щоб допомогти людям, нам потрібна негайна західна допомога. Як я вбачаю цю допомогу і над чим треба нам зараз працювати? Перше і головне – це та мета, яка перед нами стоїть. Негайно організувати юридичну, політичну, дипломатичну роботу, щоб забрати ті гроші, які внаслідок санкцій зараз заморожені в західних країнах, гроші країни-агресора. Я вважаю, що цю роботу потрібно багатократно посилити. Це саме головне, що зараз треба робити. Швидко, буквально за лічені тижні. Друге, що я вважаю, що негайно треба розпочати правильний, розумний процес переговорів про реструктуризацію українського зовнішнього боргу, а що стосується міжнародних організацій, МВФ, Світового банку, списання цих боргів. Україна жодного разу не порушила своїх зобов'язань міжнародних по виплатам. Але сьогодні всі розуміють, що війна зруйнувала нашу економіку, і нам треба негайно зайнятися реструктуризацією, списанням зовнішніх боргів. Третє, що важливо – нам важливо, безумовно, отримувати допомогу, співпрацю, інвестиції для цілих галузей. І це теж наше з вами завдання. А це переговори всеохоплюючі. Треба залучати для таких переговорів не тільки уряд, а і бізнес всіх рівнів і напрямків. Я переконана в тому, що сьогодні ще і кожна країна, якщо будуть правильно проведені переговори, може не кредити Україні давати, а давати безпосередню допомогу, так само, як і світові фінансові організації. Я вважаю, що цю роботу треба багатократно посилити, тому що перед нами сьогодні стоїть три важливих завдання. Перше – це негайно забезпечити людям житло не завтра, не післязавтра, сьогодні, для того, щоб вони не жили в зруйнованих будинках або в підвалах і десь абсолютно по кутах, які їм виділили. Для людей потрібне житло. Друге, що нам потрібно, негайно зареєструвати всіх людей, які втратили роботу, в фонді зайнятості, абсолютно не по старим бюрократичним порядкам, а день в день. І дати людям мінімальні гроші для того, щоб вони жили. А крім того, я повертаюся до того, що люди, які є сьогодні біженцями, мусять не чекати в чергах, а отримати свої 2 тисячі гривень на дорослого і 2,5 тисячі гривень на дитину день в день, як люди звернулися. Ми вимагаємо сьогодні спростити всі бюрократичні процедури, зареєструвати всіх людей, які опинилися в тяжкому становищі. І треба зробити все необхідне для того, щоб люди відчули, що держава про них дбає і що вони не залишені на вулиці напризволяще. Люди, мільйони людей сьогодні і в Україні, і за межами України потребують таку допомогу. Я вважаю, тут роботу потрібно багатократно посилити. Ми підтримуємо нашу владу, президента, нашу армію. Ми бажаємо перемоги на полі бою, повернення миру через перемогу. Але людей не можна вже сьогодні залишити без уваги. І у нас для цього є всі важелі і можливості для роботи. Пані Юлія, ще одне коротке запитання з приводу плану Маршала, про який поки що говорять. Хто би міг взятися за його формулювання? Справа в тому, що план Маршала, він складається з двох частин. Це виділення достатньо великих сум грошей, які потрібні Україні, і, як правило, за рахунок тих санкційних заморожених грошей країни-агресора. А друге, це треба відпрацювати
по кожній з галузі і підгалузі величезну провести роботу, відпрацювати стратегію розвитку і правильно ці кошти направити в розвиток економіки. Це, безумовно, уряд не потягне. Один уряд не зможе це зробити. Треба організовувати біля уряду, разом з урядом, потужні експертно-аналітичні команди, які об'єднають найрозумніших, найінтелектуальніших людей України, в тому числі і з Заходу треба запросити. І нам потрібно вже зараз формувати таку національну і в тому числі частково міжнародну команду, яка зможе точно порахувати, скільки грошей ми візьмемо з країни-агресора і як ці гроші правильно направити в економіку, щоб отримати розвиток кожної сфери нашого життя. Дуже дякую, пані Юлія. Юлія Тимошенко була з нами на зв'язку в ефірі телемарафону. І я цілком погоджуюся з тим, що про оцю серйозну допомогу типу плану Маршала треба починати думати вже, бо справжній план Маршала, який допомагав Європі, почав діяти аж через 3 роки після закінчення Другої світової.